Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка 29 січня і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни обстріляли знов Новгородське, є вбиті та поранені. 20 років українській Вікіпедії, як працює онлайн-енциклопедія. Дві бронзи дзюдоїсти ДЮСШ «Дружба» вибороли нагороди на чемпіонаті області. Російські військові продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Шостинського району. Є загиблі та важко поранені. За інформацією оперативного командування «Північ», за минулу добу ворог бив з мінометів по селу Вовківка Шелегінської громади та село Об'єднане Дружбівської громади, а Порошковичам Серединобудської громади завдав удар з гвинтокрилу. Крім того, сьогодні стало відомо про удар по центру Знопновгородської громади, селище Знопновгородське. Як інформує прокуратура Сумської області, близько 12 години вони вдарили по населеному пункту СРСЗВ «Град». Поранення отримали двоє чоловіків, які перебували на вулиці. Потерпілих було госпіталізовано в лікарню. Згодом один із них, 71-річний чоловік, помер. У пошкодженому приватному будинку під час гасіння пожежі рятувальники виявили останки, які наразі направлені для ідентифікації. Також уламками посічено багатоквартирний будинок, приміщення приватної компанії та магазин. Вщент згорів один транспортний засіб, пошкоджено приватні будинки. Відео з місця влучання оприлюднили і рятувальники. Цього січня виповнюється 20 років українській Вікіпедії. Про те, як працює онлайн-енциклопедія, Ямпільському інформаційному агентству розповів вікіпедист з Глухова Андрій Гриценко. Українській Вікіпедії виповнилось 20 років. Україномовна версія з'явилась на 3 роки пізніше появи онлайн-енциклопедії. Зараз в ній більше 1 мільйона 305 тисяч статей, розповідає вікіпедист, викладач Глухівського національного університету імені Олександра Довженка Андрій Гриценко. 20 років тому, 30 січня 2004 року, було започатковано першу статтю взагалі в українській Вікіпедії. Вона називалась і є такою зараз «Атом». Саме 30 січня або кінець січня серед українських вікіпедистів вважається днем народження Вікіпедії. За словами пана Андрія, перевагою Вікіпедії є не лише її загальнодоступність, а й те, що створити статтю в ній може кожен бажаючий. Люди пишуть, стараються як краще, і в той же час вони намагаються хтось інший покращити її ще більше, особливо якщо це новачок приходить і підтримати. Тому вона й функціонує, є такою затребуваною і популярною. Статтю редагувати, тобто внести якісь зміни в ній, або навіть створити з нуля може будь-хто. Навіть новачок, навіть не зареєстрований, щоб не було вандалізму. І щоб була певна правдивість інформації, є люди, які, знову ж таки, як і дописувачі на громадських засадах, все це роблять, відслідковують і перевіряють. Мова йде про велику спільноту вікіпедистів, які мають різні права та повноваження, зокрема про так званих відкочувачів, патрульних та адміністраторів. Перший такий щабель від звичайних редакторів – це, наприклад, можуть бути відкочувачі, які відкочують неправильну інформацію, але більше нічого вони зробити не можуть. Далі найбільш розповсюджена когорта, вони ж також є і відкочувачами, це патрульні. Їх понад 500 в українській Вікіпедії. Ну і в цілому саме вони мають право дивитися за якістю статей, відповідно прибирати те, що написано, скажімо так, неправдиве або з порушенням тих правил, які є у Вікіпедії. Вищий щабель – це адміністратори, яких в українській Вікіпедії в 10 разів менше, чим патрульних. У них більш широкий функціонал, вони мають право відразу захистити, наприклад, таку статтю від вандалізму. За словами Андрія Гриценка, на Сумщині багато людей, які час від часу створюють статті для Вікіпедії, але досить часто вони не знайомі між собою.
Більшість із них, на жаль, маловідомі загалу. Ми навіть вікіпедисти не обов'язково можемо знати, що він є вікіпедист. Якої загальної спільноти, яка співпрацює ще й офлайн, да? Крім онлайн, в нас немає. На Сумщині, на жаль. Хоча я знаю і глухові є вікіпедисти, які час від часу дописують. В Сумах є декілька. Ось. Але, наприклад, така спільнота більш потужна в Харкові. Там вони зустрічаються, обмінюються досвідом, спілкуються. В Львові трошки менше, але ну і природньо в Києві. Врешті міст це так більш локальні такі зустрічі, там вдвох-трьох тільки. Тому ми іноді проводимо офлайн-заходи, зустрічаємося, так звані є в нас вікізустрічі. Особливо під час відзначення днів народження Вікіпедії наприкінці січня, на початку лютого, як правило, проводяться такі вікізустрічі, де ми намагаємося залучати новачків. Зокрема, в нас студенти педагогічного університету в нас залучені. Для інших університетів Сумщини я проводив такі заходи, і Львова в тому числі. Що цікаво, 2 роки тому, до повномасштабного вторгнення, була така в нас зустріч для вихованок, студенток університету третього віку в районній бібліотеці ми провели, і вони молодці. Більша половина з них створила свої перші статті. Робота над створенням Вікіпедії не оплачується. Всі залучені працюють на громадських засадах. Головний принцип Вікіпедії – це, от чому ми раніше до війни сміялися, 5 грудня ми вважали своїм професійним святом – День волонтера. Чому? Тому що одне з правил – писати за гроші Вікіпедію не можна. Це порушення якби принципів усіх. Разом з тим, за словами пана Андрія, їх робота дуже важлива, особливо під час війни. Адже Росія намагається використовувати Вікіпедію для просування своєї пропаганди. Намагаються ось цю або пропаганду, або якісь проросійські наративи вкрутити в українські статті. При тому, що іноді це, повторюсь, так професійно роблять, що у статті навіть не сьогодення, а в статті української історії вставляють такі фрази або твердження, при тому з посиланням на джерела, воно так і є насправді, да? Ось що я ж говорю, не фахівцю або людина, яка не знає, що таке може робитися, то здається, що це навпаки робиться професійно, науково. Серед вікіпедистів, коли особливо почалася війна, почалась дискусія, чи про Росію мають бути статті в українській Вікіпедії. Деякі гарячі голови почали говорити, що видалити все, щоб не було. Але потім більшість і тих, хто сумнівався, і особливо так, хто й думав, прийшли до думки, що хай краще буде українською мовою, так? Той матеріал, який є правдивим, ніж його зовсім про Росію не буде. Про діячів, про поетів, про будь-кого. Да? Спортсмени ДЮСШ «Дружба» стали бронзовими призерами відкритого обласного чемпіонату з дзюдо серед кадетів, повідомив тренер Олександр Сулім. Владислав Мороко та Анна Тереченко були третіми у своїх вагових категоріях. Державна прикордонна служба показала, як на Сумщині працюють системи відеоспостереження за кордоном. Камери, облаштовані на найбільш загрозливих напрямках, працюють цілодобово. Це дозволяє прикордонникам оперативно зреагувати в разі загрози чи зміни обстановки. Для цілодобового відстеження ситуації та контролю за обстановкою на державному кордоні, а також на прилеглій території, прикордонники на північному рубежі встановлюють камери відеонагляду. Найбільш загрозливі напрямки вже облаштовані такими системами віддаленого спостереження. Камери дають можливість обстежувати місцевість як в денний, так і в нічний час доби. І у разі виникнення будь-якої загрози підрозділи можуть заздалегідь її викрити та вчасно і оперативно зреагувати на зміни в обстановці. Зображення виводяться на центри управління службою, з яких прикордонники керують камерами задля відстеження ситуації на лінії держрубежу. Передача зображення відбувається через сучасні
засоби зв'язку. І з метою забезпечення надійної охорони та оборони кордону Державна прикордонна служба України продовжує активні заходи з нарощення безпеки на кордоні, в тому числі шляхом встановлення систем спостереження з функцією позиціонування на місцевості та розпізнавання об'єктів. Якби Росії не було, то Сумщина була б на березі океану, а в Лугові проходив би відомий кінофестиваль. Артисти «Мама хихотала» шоу пофантазували про те, який би міг бути світ без Росії. А як тоді Україна без цієї Росії живе? Та прекрасно. А що у нас тоді отам на сході, де була раніше кордон з цими тварюками? Ну ви ж бачили, узбережжя океану, від Чернігова до Одеси. У мене бабуся в Глухові живе. Серйозно? Так це ви, напевно, в дитинстві бачили багато зірок? Ну, ці всі оскарівські лауреати, Ді Капріо, Тарантіно, Богдан Бенюк. Де я міг їх бачити? Ну, кроме Бенюка, звісно. На Глухівському міжнародному кінофестивалі. Що? Що це? Ви що не знаєте? Ну, кожне літо всі зірки їдуть на українське Лазурове узбережжя. Хтось їде на Глухівський кінофестиваль, хтось в князівство Шостка, пограти в казино, там всі діла. Ну, а хтось в ультра all-inclusive спа-резорт Охтирка. Завтра, 30 січня, на півночі Сумщини опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від 0 до -5 градусів Цельсію.